Чого чекати від Камали Гарріс Україні? Угорщина погрожує припинити постачання нам електроенергії. Та що і без того чекає на українців сьогодні із відключенням світла. Дивіться вже за мить в ефірі новини ТСН Онлайн. Мене звати Сергій Моргун. Вітаю. Шахетний терор Сумщини. Протягом ночі росіяни запустили 8 ударних дронів із Курського напрямку. 7 безпілотників наші захисники неба збили. Це вже більш як 200 знищених шахедів від початку місяця. Цілилися по Сумщині цієї ночі окупанти і ракетою Х-69. Утім, завдяки роботі українських сил оборони вона своєї цілі не досягнула. Через нічну ворожу атаку більша частина шостки на Сумщині опинилася без води та електрики. А ранком російські терористи атакували Очаків на Миколаївщині. Там четверо поранених, серед них 15-річна дівчина та 17-річний хлопець. 15 поранених на Донеччині. Упродовж доби ворог скинув по регіону майже 30 керованих авіабомб. У Костянтинівці травмовані продавець крамниці та троє відвідувачів. У селі Перебудова від вибухів авіабомб постраждали 5 цивільних. Є поранені і у Роздольному, Гродівці, Голубівці, Лимані та Сонцівці. Пошкоджені житлові будинки, автівки, магазин, пошта, кав'ярня, перебиті електромережі. 7 жителів росіяни поранили на Херсонщині. Протягом доби окупанти понівечили 30 приватних будинків, крамницю, газогін та автівки. На Запоріжжі ж вдарили по 11 містах та селах. Ворожими снарядами потрощено майже 20 житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Минулося без жертв. Не вщухають вибухи від російських обстрілів і на позиціях наших військових. Із різного важкого озброєння за останню добу силам оборони довелося витримати 4400 обстрілів. Крім того, окупанти майже 500 разів застосували FPV-дрони і скинули 132 каби. Утім, росіяни прагнуть не лише вбивати українців, а й захоплювати наші міста, тож вони йдуть у наступи, на штурми. 155 таких зафіксували у Генштабі. Чи не найгарячіше зараз на Донеччині? 28 наступів вдалося відбити біля Часового Яру, Васюківки, Григорівки. Ще 13 зупинили на Курахівському напрямку і 15 поблизу Торецька. Хоча тут же, згідно із даними аналітичного порталу Deep State, росіянам вдалося дещо просунутися у напрямку Пантелеймонівки, південніше Нью-Йорка, і в районі Микільського на схід від Вугледара. Утім, жодного випадку прориву нашої лінії оборони не зафіксовано. Більше того, українська авіація та ракетні війська уразили 15 районів зосередження особового складу ворога, пункт управління, півсотні артустановок противника, а також станцію РЛС і 3 склади з боєприпасами. Ну і про втрати ворога поговоримо більш детально, підсумовуючи 880-ту добу повномасштабної війни і опираючись на дані Генштабу. Згідно них, росіяни не дорахувалися 1220 своїх убивць та мародерів, названих нібито воїнами. Загалом убитими та пораненими окупанти втратили понад 568 тисяч чоловік. Завчора українськими оборонцями знищено 4 ворожі танки, 20 бронемашин та 64 інші автомобілі. Спалено 57 артилерійських систем. Загалом знищено 1125 систем реактивної артилерії окупантів, 901 систему ППО, 12511 безпілотників тактичного рівня. Не долетіли до цілі і збиті 2401 крилата ракета, 362 літаки та 326 гелікоптерів-рашистів. Ну а на морі мінус одна субмарина та 28 російських кораблів та катерів. Щоденна і цілодобова високотехнологічна війна. На Токмацькому відтинку фронту у Запорізькій області росіяни поновили інтенсивні штурми за активної підтримки артилерії. Натомість першу скрипку на полі бою, зокрема і на Роботинському виступі, нині відіграють безпілотники. І це з обох боків. З екіпажем нічних бомберів «Карадагу» 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України на нічне бойове чергування вирушила знімальна група ТСН. Їдемо в село Білогір'я, дистанція 1,5 кілометра до попереднього краю, перша позиція штурмовиків. Під спалахи у ранковому липневому небі екіпаж нічних бомберів «Карадагу» 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України мчить на самий східний край Токмацького плацдарму з подвійною метою. Це, ми так кажемо, гуманітарна допомога для нашої піхоти. Закинемо води пацанам. Їди і бика. Їх робочий диво-девайс – величезний гексакоптер українського походження із загрозливою назвою. Вампір, ап.
Українська піхота північно-західніше Вербового на захід від Новофедорівки в районі Новопокровки нині тримає лінію фронту просто серед полів та ущен знищених лісосмуг. Доправляти воїнам припаси небом означає ні багато, ні мало зберегти життя. Дозвіл є на зльот, повторяю. Вампір лише здійнявся у нічне небо, як з точки скиду повідомили, доправлення на нулі дуже чекають. Хлопцям кидаємо прямо в окоп, бросаємо по чітким координатам. Натомість жодних розпізнавальних знаків на землі не буде, адже місцевість так само пильно і безупинно роздивляються ворожі розвідники. Відшукати місце скиду – то справжня командна робота, кажуть бомбери 15-ї бригади. Край посадки бачиш? Да. Від неї 100 метрів, 75 вперед. Ти на ціллю. Прямо на ціллю? Так, давай. Перший скид. Один є. Є? Так. Цієї ночі Стефан із Парамоном за кілька рейсів змогли доправити на нуль 4 пакунки з їжею, водою та боєприпасами. А зараз вампір готують до чергового вильоту, і цього разу це вже має бути бомбардування ворожих позицій. Зараз полетять запальнички, мої улюблені. Люблю їх найбільше, але їх дуже мало. Це дефіцит, але палають класно. Атакувати ймовірну схованку окупантів вампір летітиме з трофейними бомбами. Ця авіаційна запальничка нашого ворога. Тобто це зараз по кацапах полетить трофей? Так, точно. Це саме їх, нічних українських вампірів, московити прозвали Баба Яга, адже шум рокеру сапоптера ще надовго до моменту бомбометання на смерть лякає окупантів. Перший пішов. Ідеально. Перший є. Вперед. Друга є. А тепер дивимось фаєр-шоу в посадці. Черговий спостерігаєте? Плюс. Бачив, красені. В таку спеку все горить. Красиво. Ми, схоже, влучили у той термобар. Загалом може бути. Уламок залетів, він здетонував. Це була вдала ніч. Частину лісосмуги, де, ймовірно, переховувалась передова група ворожих штурмовиків, екіпаж нічних бомберів 15-ї бригади Нацгвардії за кілька вильотів спалив ущент. Побратими-піхотинці на самім нулі, це стане відомо вже під ранок, відшукали просто у шанцях скинуті з повітря мішки з припасами. Екіпаж вампіра без втрат повернувся на базу. З Токмацького відтинку фронту Олександр Моторний, Павло Бориско та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Камала Гарріс зібрала достатню підтримку, аби стати кандидаткою у президенти США від Демократичної партії. Вона зібрала більше 2500 голосів делегатів, хоча для перемоги у першому турі було необхідно лише 1976 голосів. Також Гарріс встановила своєрідний рекорд, і кампанія за добу зібрала 81 мільйон доларів фінансування від донорів Демократичної партії. Більшість коштів було внесено невеликими донорами. Очікується, що демократи затвердять кандидатуру Гарріс до 7 серпня. Остаточно ж на з'їзді партії делегати голосуватимуть 19 серпня. Тим часом видання «Політико» пише, якою ж може бути зовнішня політика Гарріс, зокрема щодо України, у разі її перемоги. Вона найімовірніше надасть рішучу підтримку нашій державі в російсько-українській війні. Налишкові запаси снарядів Болгарія може передати Україні боєприпаси та інше військове обладнання зі своїх складів. Про це заявили у болгарському Міноборони. Умовою передачі назвали, якщо союзники компенсують Софії ці поставки. Заговорили про таку можливість після аналізу, проведеного болгарським міністерством оборони. Він виявив надлишкові і непотрібні для армії країни снаряди. Наразі уряд Болгарії ще має ухвалити рішення щодо військової допомоги Україні, а потім узгодити його із союзниками та Києвом, а ще вирішити логістичні питання. Софія раніше постачала нам військову допомогу, деяку неофіційно, і хоча вміст пакетів не розкривається, відомо, що йдеться не лише про озброєні системи і боєприпаси радянських часів, а й ті, які виробляються зараз.
Нові погрози від Угорщини. Будапешт натякає на можливість припинити експорт електроенергії до України через рішення Києва заблокувати російську нафту. Погрозу озвучив глава угорського МЗС Петер Сіярто. Наголосив, цитую, «Будапешт вважає рішення Києва про зупинку транзиту нафти ворожим, особливо з урахуванням імпорту Україною електроенергії з Угорщини». Минулого місяця наша держава посилила санкції проти російського «Лукойла», фактично заборонивши компанії використовувати Україну як транзитну країну для своєї нафти. Без російського палива лишилися не лише угорці, а й словаки. Тепер обидві країни ініціювали запуск консультацій з Єврокомісією. Напередодні угорська влада знову заблокувала фінансування з фонду ЄС поставок зброї для нашої держави. Проросійська позиція угорської влади і, зокрема, не узгоджені ні з Києвом, ані з Брюсселем, так звані миротворчі ініціативи Віктора Орбана, стали причиною масштабної критики на адресу угорців. Напередодні більшість міністрів закордонних справ країн ЄС розкритикувала дії Орбана. Не зробила цього одна єдина держава. І хоча прямо її не називали, зрозуміло, що йдеться про Словаччину, яка підтримує Будапешт. Вбивця Ірини Фаріон готувався до злочину ретельно, принаймні протягом місяця. Про це ТСН повідомили власні джерела у правоохоронних структурах. На даний момент єдиним підозрюваним у поліції називають молодика, який чатував біля будинку мовознавиці. Одяг він обрав такий, щоб ускладнити ідентифікацію, а ходу, зафіксовану на камерах спостереження, слідчі вважають неприродньою та зімітованою. Вбивство сталося у п'ятницю ввечері, у момент, коли камери спостереження не працювали через знеструмлення. Як відомо ТСН, слідчі не виключають, що у вбивці були спільники. Напередодні Ірину Фаріон поховали на Личаківському цвинтарі. Провести її в останню путь прийшли тисячі людей. А як думаєте ви, хто насправді стоїть за вбивством мовознавиці? Напишіть нам у коментарях. І також нагадую, підтримати нас ви можете своєю підпискою та лайком. Повертаємося до новин. Вручили підозру і вимагатимуть збудувати так, як було. Власнику історичної садиби Зеленських оголосили підозру, повідомляють у поліції. 32-річному чоловікові інкримінують знищення майна, на яке судом було накладено арешт. Нагадую, історичну будівлю у середмісті Києва минулого тижня знесли декілька екскаваторів. На місці старовинного будинку Зеленських власники планували будувати новий комплекс «Тургенів». Самовільне знищення майна розслідують правоохоронці і шукають усіх причетних. Столична ж влада обіцяє позиватися до суду і вимагати від винуватців відбудувати садибу назад. До суду через пантеон героїв. У Тернополі родини загиблих воїнів не можуть порозумітися через облаштування місця поховань. У місті вирішили зробити уніфікований пантеон із козацькими хрестами над могилами, але родина одного із полеглих героїв хоче встановити йому окремий пам'ятник. Справа дійшла до суду, Анна Махно слухала обидві сторони. Серед козацьких хрестів над могилами українських захисників у пантеоні героїв ця виділяється. Родина загиблого Віталія Стадника хоче встановити пам'ятник індивідуальний, а не хрест, як у всіх. Родина має право за свій рахунок поставити пам'ятник такий, який вона хоче. Проти родини інших похованих поруч захисників у місті прийняли рішення про зведення пантеону героїв з уніфікованими козацькими хрестами, який нестиме ще й історичну цінність. В них от таке бачення поставити на могилі свого сина в повний ріст з автоматом в бронзі. В традиціях України ніколи такого не було. Ця суперечка дійшла до суду. Проводиться судове засідання. Чим апелюють сторони і що кажуть співрозробники проєкту? Після скіфів ми маємо кургани, ми маємо козацькі цвинтарі. Тобто це цвинтарі – це ключовий елемент матеріальної культури, який залишається після важливих історичних віхових подій. А ще як намагаються знайти вирішення конфлікту, я розповім уже в наступних випусках. Анна Махно, Тернопіль, ТСН, 1+1. Сьогодні обмеження подачі електроенергії діятимуть упродовж усієї доби. Про це повідомляють в «Укренерго». У періоди з 14 до опівночі застосовуватимуть одразу три черги відключень. Отже, без світла буде половина споживачів.
В інші години вимикатимуть дві черги, тож не забудьте зарядити павербанки, а також тримайте на поготові ліхтарики. Коли ж є світло, енергетики традиційно просять по можливості не вмикати одразу декілька побутових приладів, щоб не перевантажувати мережу. Нагадаю, напередодні очільник «Укренерго» Володимир Кудрицький дав обнадійливі прогнози, що невдовзі ситуація із постачанням ресурсу має покращитися, і вже починаючи із серпня світла стане більше. А у вересні-жовтні припустив відімкнень взагалі вдасться уникнути. Звісно, це за умови, якщо не буде нових ворожих влучань по енергетичних об'єктах. Воля до перемоги, воїни спорту. Таку виставку відкрили у Національному музеї історії України у Другій світовій війні. Присвятили її участі нашої збірної в Олімпійських іграх 2024 та складнощами, які долають спортсмени під час війни. На виставці понад півсотні експонатів, їх музейники збирали місяцями. Серед них докази російських атак, у тому числі і на спортивну інфраструктуру. Зокрема, пошкоджені кубки, нагороди, знищені росіянами футбольні ворота та олімпійські символи. Також є пам'ятна дошка усім спортсменам, які загинули із початку повномасштабної війни. Виставку у музеї можна буде побачити упродовж 2 місяців. Ми привозили багато речей, зокрема, ось ці олімпійські кільця, вони привезені саме із Ірпіня, там, де знаходиться стадіон «Чемпіон». І коли дивишся між цим згорілим, зруйнованим, між цими фрагментами, уламками, знаходиш ось такі кубки і розумієш, скільки за цими кубками людських зусиль для того, щоб здобути перемогу. Наші спортсмени. Перед ними стоїть сьогодні високе завдання – достойно представити Україну. І так само, як воїни на фронті, вони знають, що у них за спиною буде український народ, і кожен буде вболівати за них, за їхню перемогу. Ну і на цю хвилину у мене все. Зустрінемося о 14:00. Аби не пропустити наш випуск, не забувайте про підписку, лайк та дзвіночок. До зустрічі!